Що відомо про особистість Романа Аркадійовича Абрамовича? Він – російський, а також ізраїльський, британський і вже португальський мультимільярдер, бізнесмен. Входив у найближене оточене першого президента РФ Бориса Єльцина і був скарбником клану «Сім'я». Уже з Владимиром Путіним в Абрамовича також вибудовувалися довірливі відносини. Роман Аркадійович був губернатором Чукотського автономного округу, а також депутатом Державної думи третього скликання. Міжнародні ЗМІ та політики пов'язують Абрамовича з Путіним, хоч і той давно не живе в Росії. В Ізраїлі Абрамович відомий завдяки своїй підтримці єврейських громад по всьому світу. У західній і центральній частині Лондона Абрамовича люблять за час, проведений із футбольним клубом «Челсі». Попри фактичну наближеність до Путіна і бізнес, побудований на видобутку і перепродажу російської нафти, Роман Абрамович, на відміну від багатьох інших олігархів РФ, не набув негативного образу. Саме така світова лояльність допомогла мільярдеру у 22-му році проявити себе в новому амплуа – парламентаря і дипломата. Всім привіт! Ви дивитесь «12 хвилин» і у сьогоднішньому випуску поговоримо про те, як Роман Альбертович Абрамович став головним зв'язковим для Росії. Коли немає можливості виїхати за кордон, представити свої інтереси, а твої офіційні колеги не викликають поваги у світі, потрібно шукати рукопожатну людину, яка могла б виступити послом. Напевно, такою логікою керувався Володимир Путін після накладення санкцій і усвідомлення, що після оголошення міжнародний розшук він не скоро зможе покинути Росію для переговорів зі світовими лідерами. Кандидатура Романа Абрамовича здається логічною. Візуально він не допомагав російській владі у війні проти України, не проводив будівельні роботи, на відміну від братів Ротенбергів, на окупованих територіях. Бізнесмен допомагав простому народу Чукотки і в нульових виїхав із Росії до Великої Британії, де створив імідж сильного інвестора і кардинально змінив англійський футбол великими інвестиціями. Діяльність філантропа також допомагала Абрамовичу не асоціюватися з Кремлем і бути у своєрідній незалежності. Фактично, Абрамович, на відміну від свого партнера Бориса Березовського, в уявленні Путіна не зрадив російського президента і продовжував працювати з кремлівською адміністрацією. Після початку війни та окупації Криму в 2014 році ЄС і США вводять санкції на багатьох наближених до Путіна олігархів. Але в Абрамовича є індульгенція Заходу. У когось на столі завжди лежало досьє на нього. – Але, як мені пояснили стратегію, справа полягала в тому, що якщо стиснути цих людей надто рано, вони ніяк не зможуть вплинути на дії хлопця згори, розповідав в інтерв'ю ФТ британський чиновник. Але навіть із такою позитивною характеристикою мало хто був готовий побачити мільярдера як дипломата на зустрічі української та російської делегації після початку повномасштабного вторгнення. Ба більше, як повідомляли світові ЗМІ, російський олігарх перебував на переговорах у Білорусі та Стамбулі на прохання української сторони. Українці намагалися знайти в Росії когось, хто міг би допомогти в пошуку мирного рішення. Вони звернулися по допомогу, і Роман – це та людина, яка вирішила допомогти і мобілізувати підтримку для мирного вирішення проблеми, розповідав продюсер Олександр Роднянський, посилаючись на попередню розмову з Абрамовичем. Офіційний представник бізнесмена не коментував ситуацію, але чи може така заява означати, що Абрамович став дипломатом через високі моральні якості, а не з ініціативи Володимира Путіна? Західні ЗМІ повідомляли, що Абрамович діяв скоріше не на користь України чи Росії, намагаючись наблизити мирну угоду, а з власної вигоди. Так, журналісти «Вашингтон-Пост» писали, що посередництво в переговорах могло сприятливо позначитися на репутації Абрамовича. І санкції, які було накладено через близькість із президентом Путіним, могли бути зняті. При цьому, як зазначає видання «Медуза», благословення дав особисто російський диктатор, попри те, що офіційно мільярдер не був заявлений. Також після переговорів у Стамбулі президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган говорив, що присутність олігарха означає, що Путін довіряє і вірить Роману Аркадійовичу. Протягом кількох місяців Абрамович літав до Ар-Ріяда, Саудівська Аравія, і Москви для укладення угоди, тісно спілкуючись із директором ФСБ Олександром Бортніковим і керівником апарату Зеленського Андрієм Єрмаком.
У цей час Абрамович інформував українських чиновників про перспективи Кремля. Навіть коли дехто з помічників Зеленського сумнівався, що Путін зрештою схвалить угоду, яка готується. Писали журналісти в матеріалі від 2 жовтня 2022 року. Останнім часом дедалі частіше про офіційні переговори між Києвом і Москвою говорить західна преса і міжнародні політики. Хоч фактично після Стамбула і деокупації Бучі переговорний процес був заморожений, Україна і Росія ще довгий час мала, і може досі має, канал зв'язку через посередництво Абрамовича. Уже у вересні 2022 року російський олігарх виступав посередником в обміні іноземних військовополонених на території Саудівської Аравії. Видання Daily Mail писало, що екс-власник Челсі Роман Абрамович зустрічався з полоненими і навіть давав їм айфони, щоб вони могли зателефонувати своїм рідним. Також, як заявляв Михайло Подоляк, Абрамович певним чином дозволяв вести об'єктивну розмову між двома сторонами, що допомогло повернути з полону захисників Азовсталі. Другий олігарх, який дійсно намагається займатися челночною дипломатією, от іменно в тому ж направленні, що й Дерипаска, ну так він просто вміє Дерипаски, він язик за зубами держить, а замість того, щоб болтати язиком, він припиняє всякі реальні дії. Іменно в направленні в попытки заморозить війну, звісно, в російських умовах, щоб Росія змогла удержать захвачене, як мінімум, і зробити паузу, да, щоб потім можна було добивати Україну, коли вона поднакопить сил. И Абрамович, он занимается челночной дипломатией. Он ездит в Турцию, он общается с Эрдоганом, он ездит в Москву, общается там с российскими высшими чиновниками, с Козаком, там с другими, возможно, с Путиным, но точно не знаю. И самое, что неприятное, у него есть с кем общаться в Киеве тоже. И там тоже происходит, пытается вести некую челночную дипломатию там. Формально это все объясняется, что он как бы участвует во всяких переговорах типа обмена пленными, ну, слава дай бог, да, вот в том числе, кстати, этот обмен пленными, который, в общем-то, конечно, был правильный и выгоден Украине, это было с азовцев, когда освободили в обмен на вот этого клоуна Медведчука и там еще каких-то российских агентов. Вот, ну и в зерновой сделке он тоже что-то там такое участвовал в каких-то переговорах. Но задача у него другая. Это как бы чисто, эти практические шаги, они нужны именно ему для того, чтобы реализовывать свою его сверхзадачу. Его сверхзадача попытаться как-то заморозить эту войну на российских условиях. И по сути эта сверхзадача, она этого хотят все олигархи. Они бы ее, в принципе, вообще закончили бы тем, что вообще убрали бы, если бы они у власти были олигархи, Дерипаска, Абрамович, неважно. Они просто бы убрали бы войска из Украины, эта война не нужна абсолютно. Но так как они реалисты, они понимают, что Путин никуда войска не уберет сам, и если пока Путин у власти, будет война продолжаться. И поэтому ему нужно, они пытаются сделать такой вариант заморозки войны, который бы устроил Путина. Пока такого варианта нет, но они бы хотели найти такой вариант, который бы устроил Путин. Ну, например, заморозить войну по той линии соприкосновения, линии огня, которая сейчас происходит. Но Путина такой вариант тоже не устраивает. Не только Украину не устраивает, и Запад. Он не устраивает и Путина тоже. Зараз у Абрамовича стало набагато менше дипломатичної роботи. Інтереси Путіна в нечисленних країнах світу представляє глава МЗС Сергій Лавров або посли, оскільки сам російський президент вважає за краще не виїжджати з Росії. Уже в лютому 2023 року журналісти видання «Медуза» оновлювали інформацію щодо значущості Абрамовича в переговорному процесі. За словами анонімних співрозмовників, наближених до Абрамовича, спочатку олігарх справді хотів сприяти миру, і бізнес-інтереси його на той момент цікавили менше, ніж переговори. Зараз з ним говорити на тему бізнесу безглуздо. Він через хвилину втрачає інтерес. У нього голова забита іншими речами. Він тоді у відповідь каже: «Слухай, а ось ти читав, що вчора Зеленський заявив? А як ти думаєш, що тепер буде? А що можна зробити?» Його це цікавить набагато більше, говорив співрозмовник «Медузи». За інформацією журналістів, також на початку повномасштабної війни в переговорному процесі брав участь ще один давній знайомий Абрамовича. Голова Ради директорів школи управління Сколково, колишній глава адміністрації президента РФ Олександр Волошин. Він виконував функцію кооперації, спілкувався з представниками української влади і конкретно з Давидом Арахамією. Виявляється, що є й інший слід в переговорному процесі України і Росії.
За інформацією «Медузи», серед дипломатів з під крила Абрамовича з'явився колишній глава Московського департаменту культури Сергій Капков, який знайомий Роману Альбертовичу з часів губернаторства в Чукотському окрузі. Саме він 2010 року очолював процедуру реконструкції парку Горького в Москві, що став символом Собянінської міської перебудови. Привілей Капкова полягав у тому, що у нього досі відкритий в'їзд в Україну, що дає змогу передавати позицію Кремля без телефонного непорозуміння і кулуарних чуток. Згідно з інформацією «Медузи», Абрамович вибрав Капкова, оскільки вважає його нормальною людиною, яка до того ж не перебуває під санкціями і може вільно пересуватися світом. Видання повідомляє, що Капков займався не тільки питаннями обміну полонених, а й також окремими галузевими речима. Найбільш очевидна і обговорювана зернова угода. Функція Капкова насправді дуже проста. Це координація з російською стороною, де треба зателефонувати Шойгу, телефонує Роман. Де вже є налагоджені зв'язки, всі всіх знають і треба зателефонувати якомусь генералу, це робить Капков, оскільки безпосередньо українські та російські військові спілкуються мало, пояснив «Медузі» знайомий Капкова і Абрамовича. Після того, як журналісти отримали цю інформацію з оточення Капкова, він звернувся зі спростуванням до редакції «Медузи». За його словами, такі повідомлення помилкові, і з Україною його нічого не пов'язує. На прохання надати докази він показав дані про свої перельоти у 22-му і 23-му році. Як ми пам'ятаємо, цивільні літаки не літають в Україну з лютого 2022 року. Журналісти розповідають, що Роман Абрамович продовжує підтримувати контакт з українською та російською владою. І як уточнюється, робить він це з людських моральних спонукань, а не власної вигоди. Дедалі частіше на Заході лунають припущення про майбутні переговори між Росією та Україною. Тому цілком ймовірно, що ми знову побачимо Романа Абрамовича в ролі миротворця. А от чи піде Київ на перемовини з Москвою – це вже загадка. Ви дивилися 12 хвилин, ставте лайки, підписуйтесь на нас, а також залишайте коментарі. До нових зустрічей!